Важливий подарунок онкогематологічному відділенню Закарпатської дитячої лікарні Міжнародний благодійний фонд «Карітас» подарував інфузомат. Медичний прилад забезпечує точне дозування ліків і рівномірне їх потрапляння в організм дитини упродовж тривалого часу, розповідає обласний лікар-онколог. З його допомогою можна проводити тривалі інфузії для дітей під час операцій і хіміотерапії. Це апарат, за допомогою якого проводиться хіміотерапія і інфузійна терапія в великих об'ємах, і яка потребує ретельного постійного ведення з постійною швидкістю і з чітко визначеним об'ємом. Прилад гарантує надійність у роботі та може працювати навіть у разі відключення електромережі. А також має акумулятори, 4 години він може працювати без електрики. На Закарпатті більше 40 дітей борються із раком. Ці діти потребують термінового, постійного та тривалого лікування, яке надзвичайно дороге. Держава не допомагає хворим на рак, не забезпечує їх необхідними безкоштовними ліками. Як відомо, у 2016 році завершилася 10-річна державна програма «Онкологія». Якщо говорити про виживання хворих на рак, то воно в Україні відрізняється від тих показників, які ми сьогодні бачимо в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах Америки. Так, показник в середньому в Україні є 41,4%, в Європейському Союзі для порівняння це 52% відсоток виживання, в Сполучені Штати Америки це 64%. За цими цифрами, сухими статистичними даними, стоять конкретні життя і здоров'я кожного громадянина України, який потенційно може бути хворий на рак або захворів. За 20 років, згідно прогнозів ВОЗ, у нас ще до 70% випадків захворювань на рак може бути збільшено. Щоб допомогти хворим на рак дітям, їхні родини змушені продавати останнє, але і цього часом недостатньо. Адже складні операції за кордоном і взагалі мають захмарну ціну. Часом такі суми батьки просто не в силах зібрати за час, який вони мають. Тому, на жаль, багато дітей в нашій країні помирає, так і не дочекавшись необхідних коштів на лікування. Тож пам'ятайте, будь-яка допомога вкрай важлива для цих дітей.